Українська вишиванка – генетичний код нації із зашифрованими оберегами, символами та знаками. Деталі та тематика орнаменту вишиванок відрізняються в залежності від історичного регіону України. У часи, коли у нашій державі триває мужній супротив українських військових російським агресорам, як ніколи важливо цінувати та оберігати все українське. Тож, аби підкреслити значущість національного вишитого вбрання, у Кременчуці традиційно проводять загальноміський конкурс вишиванок «Вишиваний Кременчук». Сьогодні у нас стартує традиційний загальноміський конкурс вишиванок «Вишиваний Кременчук», який буде проходити з 15 липня. У нас подача заявок до 17 серпня. Даний конкурс традиційно проводиться до Дня Незалежності України з метою виявлення самобутності українського народу, популяризації національного одягу, національних традицій, тих традицій вишиванок, які є в нашій країні. На конкурс подаються національні головні убори – вишиті сорочки, сукні, рушники, аксесуари. Головними критеріями є відповідність народним традиціям, оригінальність, майстерність, складність техніки виконання та органічне поєднання національно-художніх традицій та сучасних тенденцій. Визначати переможців надзвичайно важко, тому що дуже високий клас. Тому там уже, от коли ми говоримо про складність техніки, тобто, наскільки дрібний, скажімо, хрестик, і найбільше, наскільки акуратна з вивороту вишивка. Тому що інколи буває ззовні начебто все гарненько, а з вивороту не дуже гарно. Це вже порушення вимог до складності і акуратності техніки. Ну, тобто, наші учасники, як правило, справді класні люди, класні вишивальниці. Краща лялька-мотанка, краща чоловіча вишиванка, краща жіноча вишиванка, краща дитяча вишиванка, кращий вишитий рушник, краща родина у вишиванках, кращий оригінальний вишиваний виріб національного спрямування. Номінації, у яких кожен бажаючий може взяти участь. Також у нас проводиться традиційний конкурс, це конкурс глядацьких симпатій, тобто на сторінці кременчуцьких новин з 18 серпня по 22 серпня у нас буде проходити голосування за усі роботи, які будуть подані на конкурс. І саме глядачі, саме ті мешканці нашого міста, які будуть заходити на сторінку кременчуцьких новин, матимуть можливість оцінити роботи і вибрати ту роботу, яка вам сподобається їм найбільше. Також цього року для конкурсу з'явилась нова ідея. З візерунків, які характерні для Полтавщини і, зокрема, для Кременчука, створити обереги для наших військових, які грітимуть їм душу та наближатимуть усіх нас до перемоги у жорстокій війні. От створити із тих елементів новий узор, зовсім новий, який буде свого роду оберегом для кременчука, для кременчужан, для наших воїнів. А потім уже, можливо, ми там на спідню білизну воїнам зробимо таку вишивочку, замовимо. Чи, можливо, там хусточки будуть, чи, можливо, ми дітям будемо своїм такі обереги вишивати. Також варто зазначити, що участь у конкурсі можуть взяти усі мешканці Кременчука, у тому числі і переселенці. 22 серпня відбудеться презентація виробів. Кожен учасник розкаже про історію своєї роботи. І традиційно 24 серпня, у День Незалежності, відбудеться нагородження учасників та переможців конкурсу. Після того всі роботи будуть виставлені у міській художній галереї. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.